Привіт, YouTube! Нарешті нове відео. Воно буде про те, як наш відеотрансляцію коментував та зробив студію аналітики по мейджору з CSGO. До речі, вперше в історії української. Поїхали! Я Богдан, і я 10 днів доводжу всім, що це моя аналітика. Мене звати Андрій, та я люблю ігри, тому я прийшов в кіберспорт, де вони дарують незабутні емоції. Менше 10 секунд пішов дефюз, там є кіти, Некса нашиває, смок закриває Тезоса, а там вже часу немає, ріж же став, але не влучає, це раунд для Некси, 1-2! Є професійний аналітик Доти, о, КСу. Армор, анаконда, блискавка, але я Тандер. Та я усюди шукаю цю кляту букву. Хтось бачив букву Р? Хантер! Два мінуси поспіль, третій буде чи ні, але поки що не влучає з дефолту, його починають. Кедіан останній. Кедіан, 1-3! 19-19! Фіналі! G2 перемагають свого суперника. Привіт! Ну слухайте, я взагалі самий адекватний серед цих чуваків, повірте. Мене звати Петрович, і я люблю Кіру і коментувати фінали з Лораном. Йосип Босий, Електронік. Граната ще в обличчі, йой! Зараз же тут страждають. Ну що? Атака за... О, ще одна хаєшка! Куди? Макар Джордан просто по-баскетбольному зараз. Сімпл реалізовує цю... Чемпіони PGL Major 2021. Могуча кучка! Наві! І вони кричать: "Куча мала!" Боже, давайте камери, я в шоці. Це величезна робота. О, ти подивись, Simple плаче. Україна виграла. Simple плаче. Неймовірний турнір. Дякую вам, трансляція. Це ще не кінець, не розходьтеся, будь ласка. Це ще не кінець. Наші попереду розіграш, аналітика. Любимо вас. Так пройшов український каст PGL Major. Наш відеотрансляцій коментує та висвітлює для вас події в аматорському та світовому кіберспорті вже понад 4 роки. Все тільки починається. Ми безмежно вдячні всім нашим глядачам за підтримку цієї трансляції, а головне – нашим партнерам. Завдяки ним ці трансляції і були проведені. Побачимось на наших каналах у майбутніх випусках від USF.